Роковини трагедії. 2 роки тому у небі над Тегераном ракетами збили літак МАУ. Тоді загинули 176 людей. Як просувається слідство і хто гальмує справу? Арешти за арештами. Влада Казахстану заявляє про понад 4000 затриманих. Серед них є начебто і іноземці. Що загрожує мітингарям і яка зараз ситуація на вулицях міст? Вакансії без статі та віку. За оголошення з гендерними ознаками віднині штрафуватимуть. Які ще слова заборонено вживати роботодавцям під час пошуку кандидатів? І як ці зміни вплинуть на працевлаштування? Різдвяні гуляння без упину. У Львові найбільша хода звіздарів, на Хортиці – лицарські бої та козацькі розваги, а у столиці – ярмарки з глінтвейном. Як українці розважаються у святкові дні? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! 176 загиблих, 6 країн у жалобі, довгі місяці пошуків правди і поки без результатів. Сьогодні роковини трагедії в небі над Тегераном. 2 роки тому іранські військові збили український пасажирський літак. Вони це визнали під тиском міжнародної спільноти. Але розслідування злочину фактично на гальмах. Іран не співпрацює, годує лише своїми заявами про готовність до перемов. Але далі слів справа не рухається. В офісі генпрокурора заявили, їм відомі виконавці злочину, але доступу до них немає. Тягне Іран із виплатами компенсації для сімей загиблих. Суми досі не узгоджені. Хоча напередодні Нового року канадський суд ухвалив рішення стягнути з Ірану 107 мільйонів доларів для сімей, чиї рідні були на облавку. І в разі несплати цих коштів адвокати погрожують через суди заарештувати майно Ірану по всьому світу. А що ж з родинами загиблих українців, на що вони сподіваються і з якою надією живуть останні 2 роки? Крина Вакарєва продовжить тему. Happy birthday, dear Igor. Він задуває свічки і загадує бажання. Ігор любив небо і понад усе хотів стати пілотом. Ось це ми були в Мадриді. Це одна з наших останніх поїздок була. Совместних. З Крістіною у цивільному шлюбі Ігор Матьков прожив близько 10 років. Познайомилися у літаку. Я летіла із Рима, а він на цьому рейсі був бортпровідником. Ой, простите. І, знаєте, це було якесь от, як судьба. Я підіймалася по трапу самоліту, він говорить, я тебе побачив, у мене серце ёкнуло. Украй досвідчений та сміливий. Він не вірив у забобони й неодноразово літав до Ірану. Та чомусь перед цим рейсом бувалий бортпровідник раптом занервував. Він не написав одразу тоді вайбер, що мені зняли Барселону, поставили Тегеран. Я говорю, ну що ж ти волнуєшся, собственно, ви ж будете на закритій території, все-таки в аеропорту. Ну, це Восток, там все время что-то происходит. Український літак мав прибути з іранської столиці в досвіта. Щойно прокинувшись, Крістіна взяла до рук телефон подивитись, чи немає звістки від Ігоря. Виділа дзвінки від його мами. Причому це було 5 або 6 дзвінків в 6 утра. А далі все як у вісні. Ці аматорські кадри зробив очевидець. Куля, що палає, стрімко падає і спалахує вибухом на землі. 8 січня, 6:11 ранку. Виліт Боїнга 737 української авіакомпанії МАУ затримують майже на годину. І от дають дозвіл на зліт. За 3 хвилини зв'язок із лайнером обривається. Як виявиться згодом, поцілила перша ракета. Потім у борт влучила друга. Займається паливо, лайнер летить донизу. І за кількадесят секунд розбивається біля селища Парант. 11 січня іранська сторона офіційно визнала, літак МАУ збили
їх військові, які помилково сприйняли пасажирський авіалайнер за ворожу ціль. Оскільки лайнер летів дуже низько, було випущено ракету малої дальності. На жаль, через поспішне рішення однієї людини сталася трагедія. Уранці рятувальники та журналісти були на місці трагедії. Усі 176 пасажирів, серед них 11 українців, загинули. На момент виконання рейсу не було жодних обмежень щодо перельотів над Тегераном, хоча за кілька годин до цього Іран завдав ракетних ударів по військових базах США в Іраку. Офіційній версії іранської влади про звичайну помилку військових рідні загиблих не вірять досі. Це настоящий тероризм, настоящий. Оправдання немає їм. Це вбита горем мати пілота Володимира Гапоненка. Він керував пасажирським лайнером того дня. Такого сина потерять, він був від Бога, я чесно говорю. Вони настоящі герої. І ніщо не повинно бути забути. Ніхто не повинен бути забути. Як правильно відзначили наше правительство, що нагородили їм, присвоїли їм героїв. Коли будуть ці відзнаки? Ну, приказ є. Сьогодні у столиці скорботний день. До меморіалу небесного екіпажу прийшли родичі та колеги. Це дуже велика для нас втрата. Пройшло 2 роки, а наче вчора. Нормальні люди можуть розуміти тоді, коли йде війна, і люди виконують військові завдання, можуть загинути. Але коли цивільний літак з пасажирами на борту збиває, то як терористичний акт, направлений проти наших людей, проти нашої компанії, проти нашої держави. Немає тільки батька пілота Івана Гапоненка. Після смерті сина його єдиним бажанням було відвідати місце катастрофи. Було дуже складно із-за ковіду організувати цю поїздку. Вона була організована зовсім недавно. Він з'їздив і сказав, от тепер я можу спокійно помирити. Його з нами нет. За 2 роки слідства до Ірану спрямували цілу низку запитів про міжнародну правову допомогу. Йдеться не про формальні відписки, не про якісь проміжні відповіді, а про надання ключових доказів, які територіально знаходяться саме на території Ірану. Мають встановити винних та змусити Іран виплатити компенсацію. На сьогоднішній день важко визначити конкретну дату, коли це станеться. Водночас ми не маємо жодного іншого прецеденту в світовій практиці, коли винна сторона не сплатила цю компенсацію. У МЗС кажуть, спільними зусиллями міжнародних партнерів спонукали Іран провести технічне розслідування. Щоб ми взнали, що саме відбулось тоді, тому що інформації в нас небагато. Ми маємо бути впевнені, що всі ті винні від самого маленького до самого великого понесли належну кримінальну відповідальність, щоб ми були впевнені, що це саме ці люди, і що і Іран, і весь світ зробить все для того, щоб в подальшому такі трагічні події не були можливими. А поки справа на гальмах. Іран зі слідством не співпрацює. І як країну змусити відповідати за скоєний злочин – питання поки що відкрите. Але усі 6 країн, громадяни яких загинули у цій авіатрощі, єдині і відступати не збираються. Карина Вакарєва, Василь Мановщиков, Василь Сініцин, подробиці, телеканал «Інтер». Ще одна справа, в якій не хвапляться ставити крапку – аварія з харківським мажором на «Інфініті». І в ній нова приголомшлива деталь. Експертиза у крові загиблого водія «Шевроле» показала алкоголь і чимало, майже 4 проміли. Та в прокуратурі вже заявили, на перебіг розслідування це не вплине, бо чоловік правил дорожнього руху не порушував. І це підтвердила автотехнічна експертиза та інших доказів вини саме 16-річного Миколи Харківського у смертельній аварії у слідства. Достатньо. Підготовче судове засідання у цій справі призначило на 19 січня. Нагадаю, смертельна троща сталася у жовтні. Неповнолітній мажор на позашляховику вилетів на шаленій швидкості на червоне світло на прихрестя і буквально зніс «Шевроле». Водій останнього загинув на місці.
Володимир Зеленський закликав американських сенаторів запровадити санкції проти Північного потоку 2. Відповідний допис президенту прилюднив у Твіттері, і якщо документи у Вашингтоні таки підтримують, обмеження торкнуться організацій та їх керівників, відповідальних за планування, будівництво та експлуатацію газогону. Тим часом у Держдепі США не відкидають, що Росія може навмисно піти на провокацію, щоб обґрунтувати вторгнення в Україну. З такою заявою виступив сам держсекретар. Тож, на яку позицію Америка розраховувати і які червоні лінії Блінкен окреслив для майбутніх переговорів із Москвою, Дмитро Онопченко усе чув. Цій заяві тут, у Державному департаменті Сполучених Штатів, надавали особливе значення. Зазвичай меседжі, які хоче передати світові офіційний Вашингтон, оголошує речник Держдепу. Максимум на сайті розміщують заяву за підписом першої особи, але цього разу Тоні Блінкен особисто вийшов до преси. Що ж такого він збирався сказати, що треба було робити це особисто під запис на камеру? Від Блінкена пролунали дуже потужні сигнали. З найважливішого, що питання щодо України не будуть вирішуватися без врахування думки України. Ось слухайте. Ми абсолютно вірні принципу «нічого про Україну без України». Так само, як завжди дотримуємось ще одного принципу «нічого про Європу без Європи». Ця взаємодія триватиме і надалі. Ця координація, ці консультації, цей зв'язок зберігатимуться приміром під час стратегічного діалогу з Росією. Коли ми заздалегідь обговорюємо і союзниками та партнерами, як я сьогодні, так само ми зробимо і після перемов, проінформуємо союзників, що сталося. А ще дуже важливо. Держсекретаря запитали, як він ставиться до версії, що Росія начебто спеціально висуває нереальні вимоги, як от щодо того, щоб НАТО пообіцяло не приймати в альянс Україну, аби їх гарантовано не виконали, і потім можна буде використати це для виправдання агресії. І тут від Блінкена пролунало, США допускають, що Росія могла б влаштувати провокацію чи інцидент для виправдання військового втручання в Україну. Це, безсумнівно, частина певного плану – оприлюднити перелік вимог, які не мають жодних шансів. А потім запевнити, ніби інша сторона не погоджується з ними, і так пояснювати свої загарбницькі дії. Але Велика Сімка, Європейський Союз, НАТО чітко дали зрозуміти, що подальша агресія Росії проти України матиме серйозні наслідки. Це і фінансові, і економічні обмеження. Безумовно, Альянсу доведеться ще більше посилити свої позиції і допомагати Україні з обороною. Зі слів держсекретаря стало зрозуміло, що тема України буде важливою, якщо хочете, центральною, під час всіх безпекових переговорів наступного тижня, які заплановані в Європі. Мова і про стратегічний діалог в Женеві, і про перемовини Москви з НАТО, і про обговорення на рівні ОБСЄ, тобто Вашингтон відкритий до переговорів. У Штатах зацікавлені у першу чергу в тому, щоб ситуація, що навколо України, що в світі була передбачувана, щоб Вашингтон і Москва озвучили певні принципи, провели червоні лінії. Водночас Блінкен називає цей шанс домовитися тестом для Москви. Ось як він це сформулював. Це перевірка для Росії. Якщо вона серйозно поставиться до врегулювання ситуації на сході України і готова зробити це дипломатично і мирно, то Мінські домовленості – чудова нагода для таких дій. Ми повністю підтримуємо зусилля обох сторін щодо імплементації Мінських домовленостей. І знову ж таки, побачимо, чи прагне Росія це зробити. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман і Олексій Шматов. Американське бюро телеканалу «Інтер». А поки про врегулювання ситуації не йдеться, щонайменше 5 разів ворог відкривав вогонь по позиціях українських військових. Поранено одного нашого бійця, його ошпиталили. Стан задовільний, звітують у штабі ООС. Руслан Смещук сьогодні побував на лінії розвожування у селі Опитне. Яка там ситуація, як виживають місцеві? Дивіться далі. Донецький аеропорт видно на горизонті, а навкруги все посічене осколками і шрапнелью. Це селище Опитне, воно майже на лінії зіткнення. Наразі тут тихо, але час від часу ворог нагадує про себе. Були вистріли один. Не зможу оприділити так на розстоянні, що, бо від нас далеко. В Опитному зараз живуть кілька десятків місцевих мешканців. Швидше виживають у майже чи повністю зруйнованих будинках. Їхати людям нікуди. Більшість тримається ближче до укриття. На вулицях порожньо. Всі по щелям. Кожен в хаті. Восени тут нарешті відновили електропостачання. Його не було від початку війни. І поки що на цьому вигоди цивілізації закінчилися. От вони воду привозять нам туди, бочку сливають,
а мы потом разбираем. У нас приезжает автолавка сейчас раз в две недели. Ну, в общем, два раза в месяц получается. Ну, бывает, что из-за погодных условий не получается. Ну, в принципе, можно заказать какие-то продукты, они привозят. Ну і виїжджають. Просто зараз з погодними условиями немножко складніше. Пані Олена – взірець стійкості. Живе в будинку, дуже пошкодженому від бойових дій. І відновлює його самотужки. Да, було два прямих. Одно з лицевої сторони і зверху. В общем, ні криші, нічого цього не було. Фронтони, от це все. Ні одного окна, нічого. Ну, ми встановлюємо. По можливості. Сильно уж дорого. На сьогоднішній день стройматеріал, все це дорого. Новорічне різдвяне перемир'я, яке начебто триває на Донбасі, дає цим людям примарну надію на мирне життя. Працювали по сусідам, і товариш вибігає, і ну, почув одинокі постріли, і каже, заляж, ну, каже, ведуться одинокі простріли, каже, дуже прицільні. Вчасно присіли, сховались в укриття, і так обминула. Ну, тобто вони били прямо от сюди, так? Ну, вони пристрілювалися. На жаль, ця тиша не суцільна. Стріляють, кажуть бійці, майже кожного дня. Хоча частіше ворог хаотичним вогнем просто позначає свою присутність. Так, постріляли, пошуміли, да, сховалися. Якщо потрібно, даємо їм відповідь адекватно. Але стараємося мало висовуватися, тому що працюють снайпера. Сьогодні внаслідок ворожого обстрілу один армієць зазнав поранення. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Шостий день протестів в Казахстані. Градус напруги дещо знизився унаслідок масових та жорстоких зачисток. Затриманих уже понад 4 тисячі, загиблих зо півсотні. Серед жертв і постраждалих є діти. Найгарячіше сьогодні в Алматы. Там не вщухають протести. Час від часу спалахують локальні перестрілки. Біля моргів черги, а на в'їздах та виїздах із міста встановили блокпости. Про що звітує нині тамтешня влада і як реагує на ситуацію світ, Катерина Кривець зібрала всю оперативну інформацію на цей час. Черги на заправках та по хліб, розтрощені банкомати і будівлі. Такий вигляд мають вулиці столиці Нур-Султан та одного з найбільших міст Казахстану – Алматы. 8 января, 8 часов утра, було вот эти выстрелы. Ви не знаєте, откуда? Ні, не знаю. Ну, видать, з правої сторони, зі сторони Акимата. В Астані спокійно все. Інтернет раза три давали. Ну, от їду домой. Напередодні президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв оголосив про відновлення ладу. Серед затриманих майже 4,5 тисячі людей. Вулицями столиці та інших міст пересуваються озброєні люди без розпізнавальних знаків. Кілька з них відкрили вогонь по журналістах телеканалу «Дождь» біля моргу в Алматы. Місцеві жителі прийшли туди, щоб впізнати загиблих родичів. Токаєв натомість узявся за кадрові ротації в органах влади. Звільнив заступника секретаря Радбезу Казахстану Азамата Абдимомунова. Раніше заарештували екс-главу Комітету нацбезпеки Казахстану Карима Масимова. При службі експрезидента Назарбаєву повідомили, що Елбасы перебуває в казахській столиці на прямому зв'язку з Токаєвим. А до країни, за даними ЗМІ, продовжують перебувати військові з Росії та Білорусі. Совместно с правоохранительными органами Казахстана взят под контроль аэропорт Алматы. Обеспечивается безопасность расположенного в городе Генерального консульства Российской Федерации и других важных объектов. Миротворцами ОДКБ оказывается помощь правоохранительным органам Республики Казахстан в поддержании законности и правопорядка. Та США не розуміють, чому керівництво країни звернулося по допомогу до Кремля. У керівництва Казахстану були всі належні важелі та можливості, аби забезпечити правопорядок в країні та поважати право громадян на протест. Незрозуміло, чому вони звернулися по допомогу з-за кордону. Адже єдиний урок, який ми винесли з недавньої історії, свідчить про те, що якщо росіяни потрапили до вашого дому, їх буде важко випровадити. За офіційними даними, під час протестів в Казахстані загинуло 44 людини. Серед них 11-річна дитина. Кількадесят громадян поранені. 10 січня в країні оголосили національну жалобу. Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтер.
Замерзли на смерть у Пакистані. Понад 20 людей загинули під час хуртовини. Усі вони туристи, які поїхали до гірського курорту Мурі помилуватися небувалим снігопадом. За кілька днів туди одночасно рушили понад 100 тисяч автівок. З них майже 1000 застрягла в заметах. Серед померлих 10 дітей. Район оголосили зоною лиха. Наразі туди направили військових, щоб розчистити дороги та врятувати тих, хто живий зі снігової пастки. Кабмін встановив пільговий тариф на газ для виробників хліба, курятини та олії. Рішення діятиме до 30 квітня. Його підтримують і в опозиції. Кажуть, ціну на електроенергію теж слід обмежити. Зокрема, тим підприємствам, що виготовляють товари першої необхідності. Я був на двох хлібозаводах. Нереально, в 6 разів більше платять за газ, ніж рік назад. І, звісно, це вот все перекладається на хліб і... Просто или остановится предприятие, или хлеб будет дорогой, люди не смогут купить. То есть снижение цен на энергоносители, причем не только на хлеб, но все товары первой необходимости, это задача номер один. Надо дать нормальные цены на энергоносители, так как это было раньше, несколько лет еще назад, и не устраивать издевательство над промышленностью и над людьми. Віднині жодних оголошень. Ми шукаємо жінку-касира або чоловіка-водія. Бо від сьогодні за вказівку статі у вакансіях роботодавцю загрожуватиме штраф у 65 тисяч гривень. Усе в ім'я толерантності. На думку авторів нововведень, у перелік вимог для кандидатів слід вказувати лише професійні навички. Вік, стать, раса та колір шкіри віднині теж під табу. Про сімейний стан та дітей у претендентів на посаду цікавитися кадровикам теж не можна. Скарги на такі оголошення перевірятиме Держпраця. Святкування Різдва триває у Львові. Сьогодні центральні площі засяяли там сотнями зірок, бо стільки самозвіздарів із різних куточків України з'їхалися до міста. І така кількість учасників – рекорд за всі 17 років фестивалю. Захопливе дійство бачили мої колеги. Десятки звіздарів, сотні львів'ян і сурмачі пройшли головними площами Львова. У руках майстрів унікальні різдвяні зірки. У кожного своя – дерев'яна, паперова чи з пластику. Попереду ходи дві найбільші цьогорічні святкові зірки. Вони найяскравіші. Основа – дерев'яний каркас. Його прикрасили різноманітним кольоровим картоном. І над цими головними атрибутами фестивалю майстри працювали кілька місяців. Вона важка, вона не менше 20 кілограмів. Можна спробувати її підняти? А як її тримати? Ми хочемо подякувати кандидатам. Важка, важка. А її не важко нести весь час? Свято Різдва надихає, і все, що в руках, є дуже легким. Один із учасників ходи несе зірку, з якої почалося це дійство. Дерев'яний виріб без додаткової оздоби. Такий, яким десятки років тому створив його митець. Це звізда, яка була на стриху в одного дідуся, і почали майстри відновлювати за давніми конструкціями творити ці звізди. І постала от, власне, ця звіздарська хода. А цьому різдвяному символу аж 40 років. Він тут найстаріший. Виготовлена зірка із тканини, із вишивкою та орнаментом. У центрі зображення народження Христа на фестиваль її принесла правнучка майстрів. Дідусь робив каркаси, основу, оце все. Бабуся прикрашала завжди. Уперше цьогоріч на фестивалі одну із зірок присвятили медикам, які не здолали ковід. Тут є такий лозунг «Ангелам у білих халатах присвячується» і посередині зображення орден святого Пантелеймона. Ну, орден, яким нагороджують лікарів, це є такий фактично як відзнака героїв лікарів. Через суровий карантин ходу звіздарів торік скасували. На ці свята кількість учасників рекордна – майже сотня. Коли тільки ми дали клич, звичайно, всі прийшли, тому що всі люблять святкувати. Різдво для нас – це є найбільше свято. Це ж велика подія, тому от в такий спосіб ми його пошановуємо.
У середмісті Львова за звіздарями спостерігають туристи. Таке дійство, кажуть, бачать вперше. Це чудово. Я люблю Україну. Я сюди вже вдруге приїжджаю. І нам тут дуже подобається. Українці дуже привітні люди. У Львові Різдво то завжди якось особисто воно проходить, ніж в цілій Україні. Душевне сімейне свято. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. З вертепами, боями лава на лаву та лицарськими поєдинками так відзначали другий день Різдва у Запоріжжі. Свято по-козацьки влаштували на острові Хортиця, і попри прохолодну погоду туди з'їхалося чимало гостей. Інна Гогой бачила усі забавки і готова розповісти про свої враження. Різдво по-козацьки на острові Хортиця. На сцені юні козачата вітають усіх різдвяними вертепами. Кожен гурт колядників підготував своє дійство. А це козацький вертеп про перемогу добра над злом. В нашому вертепі козаки ганяють чортів, добро перемагає зло і... Запорізька сила, козацька сила завжди, завжди стоїть на горі. Ніби діти замовили отаману нашому подарунки телефони, планшети. І його задача розповісти дітям, нагадати, що Різдво – це не про подарунки, а саме про емоції. Доки одні готувалися до виступу, інші грали в традиційну козацьку забавку – лава на лаву. Першими до бою стали найменші учасники. Лава на лаву – це традиційний такий кулачний бій, штурхобочний, що його називають, коли дві команди, завдання перебити лаву на бік супротивника, або розвіяти, або поламати там. А ще юні козачата вражали гостей свята своїми показовими виступами, силою та витримкою, дивували усіх присутніх і лицарів. Змагатися у таких історичних костюмах – справа непроста. На Денисові зараз приблизно 30 кілограмів обладунків. Один шолом – майже 7. Та він переконує, немає нічого неможливого. Переступати себе, коли тобі тяжко, коли тобі кажеться, здається, що нічого в тебе не вийде, да, то ти починаєш там з маленьких речей, береш такі, я можу, я це роблю. Чимала черга вишукувалась до будиночка Святого Миколая. У гості приходять із привітаннями, віршиками та просять здійснити мрії. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Новорічні гуляння тривають і в столиці. Для киян та гостей міста одночасно працює з десяток локацій. Там можна і на лижах покататися, і на ковзанах, а ще скуштувати різдвяних смаколиків та відвідати спеціально облаштовані фотозони. Наша Валерія Коломієць розкаже про цікавинки кожної. Це Протасів Яр – одне з найулюбленіших місць киян. Тут можна з'їхати з вітерцем зі схилу на лижах або на сноуборді. І, як бачите, людей тут сила селена. Сюди за снігом і дозвіллям квапляться і старі, і малі. Біля прокату – черга. Беруть і лижі, і сноуборди. Максим уперше сьогодні став на дошку. Адреналін, каже чоловік, просто зашкалює. Казали, що буде складно, але насправді, ну от, я б сказав би, за годину можна більш-менш освоїтись. І ось перший раз спробував на підйомнику, ну, дуже приємні враження. Можливо, і складно, але дуже цікаво. А ось Аліса на схилах, мабуть, одна з найменших. Говорити вона лишень вчиться, а ось з бордом справляється не гірше за дорослих. У нас мама лижниця, а папа сноубордіст. І от Аліса катається з папою на сноуборді. Ось сезон. Всі катаються на сноуборді. Це супер круто. Це супер круто. Якщо вам до душі активний відпочинок, тоді вам справді сюди. Або на ковзанку. У столиці їх близько десятка. Ця – на столичному Подолі. Мушу вам сказати, що незважаючи на падіння та на дорослий вік, це досі приносить стільки ж задоволення та емоцій, як і в дитинстві.
Діти, дорослі, закохані і цілі компанії. За такий відпочинок на льоду вам доведеться викласти за 150 гривень. Але це того вартує. Антонові не завадив навіть накладений гіпс. На активний спорт катався на сноуборді. Було дуже весело на самом деле. Щоправда, перш ніж стати на ковзани, доведеться постояти в черзі. Я вдома не люблю. Мені подобається на вулиці гуляти. Зранку в основному в більшості приходять діти з батьками, а ввечері більше вже дорослі. Тобто ми радіємо, що стільки людей багато приходять на нашу ковзанку і отримують задоволення. Тим, кому й ковзанка заактивна, дорога на Софійську площу. Окрім ялинки красуні, тут чимало яток зі смаколиками та гарячим глінтвейном. І все це під святковий супровід. А от для всіх, хто обирає відпочинок більш спокійний, на Софійській площі ялинка та новорічні ярмарки запрошують всіх охочих скуштувати смаколики та зробити новорічне селфі. Цього суботнього дня велелюдно. Навіть світлину зробити проблематично. Утім, відвідувачів це не лякає. Це створює святковий настрій. Наша донечка завжди любить відвідувати такі гарні місця. Цього року надзвичайно тут прекрасна ялинка, надзвичайно гарна локація. Нам дуже сподобалось. Центральна ялинка в такому прекрасному місті, як наш міст Київ, столиця нашої великої країни, могущественної. Я вам скажу, тут спокійно. І спокій цей у всьому. Кияни, здається, зі святами забули про ковідну загрозу. У масках лише поодинокі відвідувачі. Та й про дистанцію мало хто пам'ятає. Валерія Коломієць, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». Такі у нас новини сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.